У другій половині 2023 року компанія ID Cooling представила нову серію процесорних систем охолодження Frozen. Ця серія повинна стати наймасовішою в її асортименті. На зараз вже представлено 14 моделей різних класів, включно з флагманським рішенням, котре може похизуватися двобаштовим радіатором вагою більше кілограма, використанням двох фірмових вентиляторів та високоефективним термоінтерфейсом ID Cooling Frost X25 у комплекті. Виробник також заявляє, що ця башта здатна впоратися з центральними процесорами теплопакет, яких досягає 300 Вт. Тепер давайте розглянемо, на що може розраховувати звичайний користувач у реальному сценарії використання. Вітаємо на оглядовому каналі GESET.com. Підписуйтеся і радьте наші огляди друзям. Флагманом цієї серії є повністю чорний ID Cooling Frozen A720 Black. Ви можете придбати його за середньою ціною у 2933 гривні, або приблизно $77. Як завжди, пропонуємо вам детальну специфікацію цієї моделі. Система охолодження може похизуватися досить яскравим пакуванням. Крім зображення продукту, на звороті є максимально стислі технічні характеристики. Перелік процесорних роз'ємів, що підтримуються, розмістили у нижньому куту одного з торців коробки. Комплект постачання, окрім башти та двох вентиляторів, може запропонувати користувачу все необхідне для установки на платформи AMD та Intel, інструкцію, термопасту і фірмову викрутку. У дизайні ID Cooling Frozen A720 переважають чорні деталі, хоча мають місце і сріблясті декоративні елементи. Він є гарним прикладом, як має виглядати класичний двобаштовий кулер. Зверніть увагу, що верхні пластикові накладки з назвою серії зняти не вийде. Радіатор тут симетричний, двосекційний та складається з 50 пластин з алюмінію товщиною 0,4 мм, розташованих на відстані 1,9 мм одна від одної. Причому 6 нижніх пластин мають менші розміри, аби не контактувати з модулями ОЗП. Його вага – трохи більше кілограму. Загальні розміри системи охолодження разом з встановленими вентиляторами становлять 163 на 140 на 153 мм. Зовнішній вентилятор за бажанням можна розмістити трохи вище за рахунок зміщення скоб-фіксаторів, якщо доступної висоти у 28 мм буде недостатньо для встановлення ваших планок ОЗП. У такому випадку максимальна висота модулів пам'яті повинна бути не більше 34 мм. Основа кулера складається з двох окремих брусків нікельованої міді, між якими запресовані теплові трубки. Вона має розміри 46 на 40 мм. Якість обробки поверхні висока, проте є невелика опуклість у центрі. З коробки на ній знаходиться захисна наліпка. Радіатор має 7 теплових трубок діаметром 6 мм, розташованих у пластинах радіатора зі зміщенням відносно один одного, завдяки чому вони рівномірно розподіляють тепловий потік по його ребрам. На зворотній стороні підошви прикручена пластина притиску з встановленими пружними гвинтами для монтажу. За активне відведення тепла відповідають два 140 мм вентилятори ID Cooling TF-140-25. Згідно з офіційними даними, вони підтримують шим регулювання швидкості обертання лопати у діапазоні від 500 до 2000 обертів на хвилину, із максимальним рівнем шуму не більше за 33,5 акустичних дБ. Максимальний повітряний потік знаходиться на позначці 167,5 кубічних метрів на годину, а статичний тиск дорівнює 2,26 мм водяного стовпчика. В основі кожного вентилятора використовується надійний гідродинамічний підшипник. По кутах присутні гумові антивібраційні накладки з обох боків. Для живлення кожного вентилятора використовується стандартний 4-контактний кабель без оплетення довжиною майже 30 см. Крім того, у комплекті є розгалужувач живлення вентиляторів, що дозволяє під'єднати їх до одного роз'єму материнської плати. Ця повітряна система охолодження порадує сумісністю з усіма популярними процесорними роз'ємами і навіть LGA 1851.
У комплекті є досить наочна інструкція у вигляді ілюстрації з переліком деталей та дій, необхідних для встановлення на всі платформи. Для прикладу розглянемо процес встановлення на платформу Socket AM5. Спочатку демонтуємо звичні пластикові кріплення біля сокету. Далі у комплекті знаходимо 4 потрібні силіконові шайби та прикладаємо їх до відповідних посадкових місць на материнській платі. Після цього встановлюємо пару металевих кронштейнів та фіксуємо їх 4 гвинтами за допомогою комплектної викрутки. Обов'язково знімаємо з основи радіатора захисну наліпку та наносимо термопасту на процесор. Після цього встановлюємо систему охолодження та фіксуємо її за допомогою 2 монтажних гвинтів, які знаходяться по боках пластини притиску. Ну і нарешті за допомогою 4 комплектних скоб фіксуємо вентилятори на необхідній висоті. І наостанок під'єднуємо до материнської плати живлення вентиляторів через їх власні кабелі або комплектний розгалужувач. У системі для тестування кулера корпусні вентилятори працювали зі швидкістю 1000 обертів на хвилину. Під час тесту AIDA Stress CPU частота процесора складала 4700 МГц при напрузі 1,116 В. А при стрес FPU збільшилася лише напруга до 1,188 В. Система була повністю стабільною. Спочатку поговоримо про варіант з близькими до максимуму 1700 обертами на хвилину на ID Cooling Frozen A720. При найтяжчому сценарії використання отримуємо різницю на користь героя огляду у температурі на рівні від 3 до 5 градусів. Це гарний приклад вищої ефективності однакової кількості 140 мм вертушок над 120-ками, навіть при меншому числі обертів. Якщо ж мова йде про скромніші сценарії навантаження, то незалежно від обраної кількості обертів, максимальна різниця температурних значень у ID Cooling Frozen A720 з опонентами буде коливатися до 4 градусів на його користь. І якщо ще й порівняти ціни усіх піддослідних, ця башта стане ще більш привабливим варіантом для придбання. Ну а тепер найцікавіше – максимальне TDP, яке вдалося відвести цій системі охолодження при 800 обертах на хвилину від Ryzen 9 7900X, було 177 Вт. Чому ми звернули вашу увагу саме на таку швидкість обертання, покажуть наші враження від рівню шуму цієї системи охолодження. Аби забезпечити собі акустичний комфорт, доведеться використовувати цей процесорний кулер у діапазоні до 1400 обертів на хвилину. Почнемо із коротких висновків з тестування ID Cooling Frozen A720 Black. При близькій до максимальної швидкості обертів його вистачить для охолодження процесорів з TDP на рівні 230 Вт, що наочно показали температурні значення Ryzen 9 7900X. Проте через використання досить шумних вентиляторів це буде дуже некомфортний досвід. Тому доцільніше розглядати його саме як варіант майже безшумного охолодження для процесора з TDP до 180 Вт. Цій ідеї додатково сприяє більш ніж конкурентна ціна на рівні типових охолоджень середнього класу. При цьому ви отримуєте підтримку більшості популярних процесорних роз'ємів, щедрий комплект постачання та вдалий мінімалістичний дизайн. Щодо ОЗП, може виникнути проблема лише у випадку, коли максимальна висота модулів пам'яті буде більшою за 34 мм. Підсвічування ця система охолодження позбавлена, але це точно не критичний момент. Також перевіряйте сумісність з корпусом за висотою. Тож у підсумку ID Cooling Frozen A720 Black скоріше знайде своє місце між високопродуктивними рішеннями та системами охолодження середнього класу. А з урахуванням поєднання майже безшумної роботи на 800 обертах на хвилину та здатності при цьому відвести 180 Вт, поціновувачі даного продукту точно знайдуться. Ну а ваш процесор цей кулер зміг би охолодити? Чекаємо на враження у коментарях. Не забувайте за вподобайки, підписуйтеся на канал і радьте наші огляди друзям. До зустрічі! Все буде Україна!